Читання Слова як діалог із Богом. Роздуми до Слова Божого на 20 грудня. Того часу був посланий ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви – Марія. І увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оцінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Протягом останнього місяця церква вже втретє дає нам благодать розважити фрагмент благовіщення. Чому? Видно, для християнина це мусить бути надзвичайно важливий текст. Розважаючи момент, коли завдяки послуху і смиренні діви з Назарету в її лоні слово стало тілом, ми хочемо стати учасниками тієї події. Приймаючи слово, ми стаємо учасниками благовіщення. Кожне молитовне читання Святого Письма є для нас як благовіщення. Господь приходить зі своїм словом, в якому являє нам волю на наше життя. Якщо не все розумієш, читаючи Біблію, не переймайся. Діва Марія також не розуміла, як усе те, що сказав їй ангел, звершиться в її житті. Але через те, що вона не зрозуміла, вона не переставала слухати слова. Особливо видно це в Луки у другому розділі, де Марія не зрозуміла того, що сказав Ісус, однак зберігала усі ті слова в своєму серці. Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Не переставай роздумувати над Словом Божим, навіть тоді, коли не розумієш. Бери приклад з Пресвятої Богородиці. Євангелист Лука говорить про те, що Марія почала роздумувати в собі, що могло б означати те привітання. Слово, яке вказує на роздуми Мір'ям, в грецькому тексті звучить «діалогідзето» від «діалогідзомай» – роздумувати, дискутувати, сперечатися, розглядати. Неважко помітити спільного кореня зі словом «діалог». Саме до такого прийняття Слова Божого запрошує тебе Святий Дух, щоб твоє читання Біблії стало діалогом, розмовою з Богом.
Цікаво, що в Євангелії не сказано, скільки часу тривало благовіщення. Марія могла роздумувати почуті слова годину, а могла роздумувати день. Коли читаєш Біблію, молися словом. Став Богу запитання. Не знеохочуйся. Присвяти час на пошуки. Проси Святого Духа, щоб звершив Слово Боже у твоєму житті, як звершив у житті Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.